Друзі, вітаю! Мене звати Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас 28 червня і регулярне відео по п'ятницям для своїх, для підписників. Сьогодні я хотів дати відповідь на найбільш поширені питання на каналі, але підготувався, виписав їх, сформулював відповіді, але зрозумів, що для більшості підписників, які у нас не перший рік на каналі, це буде повторення. І для того, щоб саме вам, дорогі мої підписники, було цікаво, а хочу сказати, що наші 30 тисяч – це ті люди, яких я на 3 мільйони звичайних не проміняю. Тому що треба все-таки критично мислити, треба оцінювати фактичну інформацію. І в цьому сенсі далеко не кожна людина на це готова. Взагалі мені дуже подобається така аналогія, порівняння грецького філософа Платона, батька філософії, коли він каже, що уявіть собі печеру, і сидять люди – десь там на підлозі, в печері, чи там на стільцях, де завгодно. І вони спостерігають тіні на стіні перед собою. А там десь вхід в печеру, там іде життя, там світить сонечко. І от тіні попадають на стіну, ви їх сприймаєте як інформацію. І коли якась людина вривається з цього оточення, виходить на світ Божий, да, і дивиться, і там сонечко, і там дерева, і там багато тварин, і оцю інформацію потім приходить і розповідає людям в печері, всередині, в замкнутій, то часто вона може втратити життя, як, власне, і учитель Платона Сократ. Не знаю, наскільки це буде маніпуляцією, але, власне, приблизно так я уявляю те, що ми робимо на каналі. Тобто ми розповідаємо вам те, що всередині відбувається в галузі, на підприємствах, як переробляється молоко, які є проблеми, які є питання. І, звичайно, люди, які десь там, не знаю, може, живуть в замкнутому своєму світі, можливо, дійсно купують кожен день пальму замість масла, тому що в них немає вибору, бо немає грошей. Вони сприймають цю інформацію як якийсь виклик, за який треба обов'язково наказати, з яким не можна ні в якому разі погоджуватись, але це їх власний вибір. Тим не менше, сьогодні для дорогих підписників я пішов в магазин, купив 4 зразки, насправді 3, і один у мене з дегустації залишився масло безлактозного. І ми з вами будемо міряти рефрактометром характеристики жиру, який входить до складу цих продуктів. А саме, маємо пальму, маргарин пальми, 80% жиру. Маємо те, що у нас називається сумішу пасту, фактично продають як спред. Тобто продукт з комбінованим складом, рослинним і молочним. Там приблизно 10% жиру молочного в рослинному. Або 6% в загальній рецептурі. І звичайний свинячий смалець. Оці зразки ми з вами сьогодні поміряємо, побачимо, чи правдиво працює наш рефрактометр, тому що, знаєте, є такі телефони для дітей, які повторюють дизайн справжніх, але при тому, як ви тиснете кнопку, він вам говорить «I love you», «Кохаю тебе». І на цьому задовольняються люди. Ми з вами ні, ми з вами проводимо нормальні вимірювання, і оці 4 зразки сьогодні з вами поміряємо. Ну, а перед тим, в загальному пробіжимося таки по питаннях. Значить, дивіться, ще раз, якщо ви споживаєте якийсь зразок той самої торгової марки, того самого асортименту, що і на нашій дегустації, пам'ятайте, що це зовсім не означає, що такий самий зразок дегустується на дегустації. Ми дегустуємо один зразок з мільйона. І завжди у будь-якого виробника в світі є браковані партії. Відкликає свої найнадійніші в світі автомобілі Toyota. Тисячами. Дають збої компанії Данон, чи Лакталіс Президент, чи Бельтус, лідери світові з виробництва продуктів харчування. Тому, ще раз, ми говоримо про тренди, про закономірності і про те, дійсно, який продукт краще вибрати, коли ви приймаєте кінцеве рішення про покупку в магазині. Це зовсім навіть не гарантує, що навіть якщо ви купуєте продукт, який прекрасно себе показав на наших дегустаціях, що він і у вас вдома покаже себе аналогічно. Ні. Але ймовірність цього буде набагато вища. От все, що я хотів сказати з цього питання. Знову ж таки, навздогін, треба сказати, я кілька разів про це нагадував, що у кожного виробника, навіть самого хорошого українського виробника, є сильні і слабкі сторони. Є, скажімо так, хіти в асортименті, ті продукти, якими вони пишаються. Ну, це може бути, не знаю, там, сир напівтвердий виробництва Канєва, чи не набагато гірший виробництва Комо. Ці люди спеціалізуються на сирах. Да? Це може бути кефір густий від Молокії.
Це може бути йогурт від Галичини і так далі, і тому подібне. Але це зовсім не означає, і у мене аналогія тут з ресторанами, що якщо ви купуєте інший продукт, менш спеціалізований чи менш успішний цього самого виробника, що він так само вам сподобається, як якийсь із його спеціалізованих хітових продуктів. Це теж треба пам'ятати і спокійно до цього відноситись. Від відео до відео я повторюю аксіоматичну річ про те, що покупець, якщо з точки зору здоров'я ми говоримо, нашого власного, наших дітей, нашої сім'ї, то три правила, яких ви маєте дотримуватись, це свіже, натуральне, непроцесоване, мінімально оброблене. Так от, якщо з натуральним у вас завжди будуть проблеми, бо ми стали, як цивілізація, на техногенний шлях розвитку, і навіть коли ви купуєте свіжі яйця і реально курячі, ви не знаєте, від яких курей ті яйця дісталися. Вони вже можуть бути генетичними мутантами, яких там спрограмували і так далі. Запрограмували на те, що вони несуть яйця, потім падають, і в деяких випадках навіть їх на м'ясо не переробляють. Те саме стосується корів, свиней. Ми торкалися цієї теми от з м'ясом в трьох відео про м'ясо і про ковбасу у нас вони були. Але ви можете вплинути на те, що продукт свіжий, просто елементарно читаючи етикетку, якщо ж ви вже вимушені купувати його в мережах. І ви можете з логічних міркувань обрати для себе, для харчування, менш процесований шлях. Ну, тобто не купувати готові м'ясопродукти. Ну, звичайно, якщо час є, а все-таки там запекти те м'ясо в духовці або там щось на пару зробити, якісь котлети і так далі. Цей вибір в ваших руках. Про натуральне так, це вже досить важко, тому що навіть в більшості вимірювань ніхто не робить. І якщо навіть фермер, там, не знаю, якийсь органічний, щось вирощує на своєму полі, ви не гарантовані від того, що сусіднє поле великого якогось агрокомплексу, коли його, там, не знаю, гербіцидами, наприклад, з літака обробляють, і частина цих гербіцидів не попаде на поле цього фермера. Це трапляється фактично щоденно, тому якщо вимірювань немає, звичайно, все це залишається під знаком питання. А от свіже і мінімально процесоване – це все в ваших руках. На сам кінець, якість, пам'ятайте, це однаковість. Тобто, якщо ви купуєте крафтовий продукт, практично не буває крафтових продуктів якісних. Це не значить, що вони погані. Вони інші в сенсі своєї унікальності. І ми купуємо крафтові продукти і цінуємо їх, як мамин борщ і бабусини пиріжки, саме за унікальність. І те, що там відразу до разу, від партії до партії, ці продукти відрізняються, ми сприймаємо нормально. Тому що ми їх саме за це і любимо, да? Як вишиванка ручної роботи, ну що завгодно. Але якщо ми говоримо саме про промислове виробництво, то звичайно якість – це однозначно тільки однаковість, виключно. І це означає, що кожен раз, коли ви купуєте той самий продукт під ту самою назвою того самого виробника, він має бути не гіршим за попередній, крапка. Тепер переходимо все-таки до досліджень. 4 зразки, маємо масло, з нього почнемо безлактозне і далі пальма, спред, тобто комбінований склад, і жир свинячий смалець. Так, ну так виглядав, скажімо так, робочий стіл, робоче місце дослідника, зразки, прилад, зразочок вже розтоплений, тампончики ватні, горілку не показую, якою протирав, щоб не забанив YouTube. Так, починаємо з натурального масла, зразок, масло безлактозне, торгова марка Млековіта. Треба довести до температури 40 градусів, це температура вимірювання. Звертаю вашу увагу на піну білкову. Це єдиний зразок, в якому вона буде. Ні в смальці, ні в маргарині, ні в комбінованому навіть продукті, там де молочний жир, поляки білків не додають. Так, тепер перед вами сам процес вимірювання. Нагадую, наш результат має попасти в оцей заявлений інтервал. Тоді це саме масло, молочний жир. 1,4532. Масло безлактозне. Розтоплене. 1,4532. Натура. 6% в рецептурі молочного жиру зневоданого. 6% в рецептурі – це приблизно 10% від загального вмісту жиру. Це щось по типу спреду, хоча насправді по нашим стандартам це там паста, суміш. От. Але скуштував, слухайте, рама рамою, неїстівна і у роті не тане. А піни то і нема. Взагалі нема. Ну правильно, по що білки дорогі, якщо можна жир заколопусати.
температура трохи може і менше стала. 1,4-5,9,5. 1,4-5,9,5. Ну, слухайте, суттєва різниця. Так, аналізуємо склад продукту. І так, олії рослинні, пальмова, ріпакова і соняшникова в змінних пропорціях. Дивимося у нас для соняшникової олії інтервал 1,4610, 1,4680. Трошечки-трошечки продукт не дотягує для того, щоб бути чисто соняшниковим, за рахунок, можливо, масла. Аналізуємо ріпакову олію 1,4650, 1,4690. Тут уже більше не дотягує. Але ви розумієте, якщо взяти ці олії, наприклад, соняшникову, додати трошки масла, показник впаде. І от, бачите, тут по соняшниковій, ну, практично це якраз і є соняшникова олія з додаванням невеликої кількості масла. Продустував пальму. Офігенний продукт. Рама і оцей польський сурогат поряд не стояли. 100% рослинного жиру, консистенція масла, тане як масло. Ну, тобто, слухайте, це маркетинг. Якщо не дозволяють писати не масло, треба написати пальма. І для тих, хто готовий споживати, скажімо так, маргарин, халварин, той, що на хліб мажеться, от, тому, в принципі, буде виграш. Так, друзі, запам'ятайте головну таємницю, секрет спреда. Чому він такий успішний, чому досі його так багато випускається. Справа в тому, що жирні кислоти рослинні, з різних видів жирів рослинних, підібрані таким чином, щоб продукт танув у роті аналогічно до масла, має ту саму криву плавлення. Тому він успішний і подібний. Зовсім не видно, немає білкової фази, але ж яке воно було маслоподібне по консистенції, по тому, як тане в роті. Не те, що оцей польський сурогат. Оцей маргарин пальма – це просто щось. І до печення, і до смаження, і на хліб мазати. Так, пальма. Один, чотири, п'ять, сім, вісім. Один, чотири, п'ять, сім, вісім. Не масло. Друзі, ще раз нагадую, інтервал достовірності для молочного жиру, для масла. Бачите? 45-20, 45-70. У нас 45-78. Тобто прилад не підвів, не масло. Але наскільки близько зразу за інтервалом молочного жиру лежить інтервал для пальми. Смалось. Просто смалось. Ну, запах такий, знаєте, мені чомусь, крім смальця і сала, ще кров'янку трохи нагадав смажену. Не знаю чому, може я за нею заскучався українською. Бо польська не то пальто. Кажанка. Міряємо, останній зразок. Смалець 100%, жир свинячий. Один, чотири, п'ять, сім, три. Один, чотири, п'ять, сім, три. Ну, точно не масло вершкове. На сьогодні з вимірюваннями все. На цьому все. Всіх бажаючих чекаю в неділю на третьому стрімі. Бачите, другий зберігся, ви його можете переглянути. Там година 20. Тобто це така бесіда про економіку, про бізнес, про менеджерів, про їх стосунки з роботодавцями. Наша тема третього стріму – це структура підприємств. Ну, власне, будемо говорити про адаптацію цієї структури якраз під місію, під стратегічні цілі підприємства, які він задекларував. Бо тут може бути системний конфлікт, і якщо ваша структура управління не відповідає заявленим цілям і меті, то ви її просто не досягнете. На цьому слава Збройним силам України, слава Україні, допомагайте, працюємо для України або воюємо за Україну. До зустрічі.